знову новини у файному ранку. Вітаю всіх, хто зараз з нами. Сьогодні на Тернопільщині відзначають День гідності та свободи. О 9-й годині відбудеться покладання квітів на Миколинецькому кладовищі. Об 11:45 біля архікатедрального собору формуватиметься колона, яка пройде до пам'ятника Небесній Сотні. І о 12-й годині відбудеться вшанування пам'яті героїв Небесної Сотні на площі героїв Євромайдану. Про це нам повідомив начальник управління релігії, внутрішньої політики і національностей облдержадміністрації Ігор Кульчицький. Зазначу, День гідності та свободи відзначають на честь початку цього дня двох революцій – Помаранчевої революції 2004 року та Революції гідності 2013-го. Про відзначення свята президент України Петро Порошенко підписав указ 13 листопада 2014 року. Сьогодні у Тернопільському педагогічному університеті імені Володимира Гнатюка пройде фінал відкритого міського студентського фестивалю конкурсу «Окрилені піснею». О 15-й годині розпочнеться гала-концерт, на якому виступатимуть переможці конкурсу, повідомив голова організаційного комітету Богдан Водяний. В цьому році цей конкурс показав дуже хороші результати і з огляду на велику кількість учасників, де взяли участь практично майже всі вищі навчальні заклади міста Тернополя, запрошуємо всіх бажаючих, хто шанувальників і народної пісні, і академічного вокалу, і естрадної пісні, прийти і відповідно підтримати своїх учасників. Цього року фіналістами конкурсу стали студенти Тернопільського національного педагогічного університету імені Володимира Гнатюка, технічного університету імені Івана Полюя, медичного університету і закладів 2-3 рівня акредитації. Це училище сфери послуг і туризму. Це Тернопільське музичне училище, сьогодні музичний коледж, Галицький коледж імені В'ячеслава Чорновола. Ну і ще ряд закладів, які представляють студенти нашого міста. За словами Богдана Водяного, участь у фестивалі-конкурсі беруть близько 50 учасників. Вони змагаються у 4 жанрових номінаціях – естрадний спів, академічний спів, народний спів та авторська пісня. Додам, головою журі є доцент кафедри музикознавства Тернопільського педуніверситету, заслужений артист України Дмитро Губ'як. За добу у Тернополі народилося 15 дітей. У пологовому будинку, що на масиві Сонячної, є 5 новонароджених. Це 3 хлопчики і 2 дівчинки, повідомила медсестра Наталя Фігурська. А в обласному перинатальному центрі матері і дитини, що у центрі міста, народилося 10 діток. 2 хлопчики і 8 дівчаток, повідомила черговий акушер Марія Дем'янчук. За словами медиків, усі немовлята здорові. І на цьому у мене все. До зустрічі о 8:30.